На засідання колегії Комітету з фізкультури та спорту зібралися тренери майже усіх федерацій, які працюють у Покровську. Окрім розгляду запланованих 5 питань порядку денного, всі вони прийшли, аби привітати найкращих спортсменів міста, які у цьому році отримуватимуть стипендію Покровського міського голови. В тому році у нас було 16 стипендій, в цьому році у нас 21 стипендія. Сьогодні ми хочемо в торжественній установці вручити вам ваші стипендійні карточки, які ви будете тепер отримувати в Ощадбанку України, який у вас каже відкриті счета, і ви являєтесь хазяєвами своїх счетів. Ви це заслужили, городська власть вас благодарить за вашу роботу. Розмір стипендії – від 400 до 600 гривень, залежно від віку спортсмена. Во-первых, я хочу поблагодарить своего тренера, с помощью которого я получила эту стипендию. Это была очень большая неожиданность, когда я ее получила. Это очень приятно, когда ты стараешься и за счет этого ты что-то получаешь. Буду себе собирать на что-то. Я очень рад стипендии. Очень приятно. Награждают все-таки за наш труд, за то, что мы делаем. Я долго очень сильно тренировалась. Я рада, что мне дали стипендию. Я буду ее тратить на соревнования. Після приступили до розгляду питань порядку денного. Так у Покровську розвиваються близько 50 видів спорту, як олімпійських, так і неолімпійських. Вже впродовж 2 років активно працює секція карате «Кіокушинкай». Юні спортсмени вже мають гарні результати на обласних та українських змаганнях. А тренери Максим та Денис Максимови – неодноразові чемпіони та призери престижних міжнародних змагань і зараз готуються до чемпіонату світу, який пройде у Китаї. А ось волейбол розвивається у Покровську останні 20 років. І за підсумками 2017-го наші команди стали найкращими на змаганнях різних рівнів. Зайняли майже в області всі призові місця, починаючи з 1-го по 3-го. Згідно віку, починаючи з 2000-го року і закінчується 4-м роком. По пляжному волейболу теж саме ми зайняли всі призові місця. Тобто Покров зайняв перше, друге і третє місце. Команда чоловіків, які представляють Покровськ, у минулому році зайняли 2 місце у 2-й лізі чемпіонату України. Перейшли у 1-у і зараз тримають 4-ту позицію у турнірній таблиці серед 12 волейбольних команд. Наприкінці колегія футбольним тренерам-початківцям подарували м'ячі, а також нагадали усім про квітневий всеукраїнський місячник «Спорт для всіх. Спільна турбота», коли слід буде привести до ладу спортивні майданчики та об'єкти міста.